початком війни чимало творчих людей зіткнулося з творчою кризою. Серед них – музиканти, художники й інші представники мистецької сфери. Проте, опанувавши емоції, вони почали творити ще потужніше. В один момент мені прийшло, що треба зробити щось в патріотичному стилі і саме в жовто-блакитних кольорах. Почав я з жовто-блакитних, тому що це є наші рідні кольори, це є прапор України. І використовував графіку і плюс фон двома кольорами. Потім почав розуміти, що в нас не тільки жовто-блакитний, ще є червоний і чорний. Почав використовувати червоні і чорні кольори. Це вже зробив картину першу «Мотанка», саме в цих кольорах, яка зробила дуже великий прорив не тільки в Україні, і за кордоном, яка стала обкладинкою нашого легендарного закарпатського гурту «Анця» із піснею «До пекла йди». Картина «Мотанка» стала відповіддю російському агресору на 9 травня. Чорно-червоні кольори підкреслюють наш козацький дух. Нашу культуру не так легко вбити. Ми будемо жити вічно. Знамениту роботу закарпатського художника переносять не лише на папір, а навіть на тіло. Невдовзі на малюнках Віталія Дороша почали частіше з'являтися традиційні українські символи – маки, калина, соняшники та пшениця. А знаменита мотанка набрала шаленої популярності. Також випікалися тортики з мотанкою, виготовлялися великі банери на благодійні фонди для того, щоб залучати людей, збір коштів для нашої армії. Робота буквально прогриміла на весь світ та отримала визнання на всеукраїнському конкурсі «Мистецька Україна». Зараз той час, в який потрібно працювати і показувати свою роботу. Неважно, чи ти митець, художник, музикант, кондитер. Життя художника тісно переплітається з музикою. Зараз буде акцент на музику. Зараз ці всі картинки дуже сильно поєднуються з музичними творами різних країн. Була картинка «Як дівчинка молиться за нашу Україну», придбав ліцензію французький репер DMD на пісню «Слава Україні». Він її зробив, вона стала обкладинкою його твору. Дівчина, що немовби каже «Стоп війні», стала обкладинкою композиції «Український вальс». Там дівчинка, яка казала «Стоп війні», в неї рука така жовто-блакитна, вона використовувалася в італійських творах, які звучали і в Польщі, і в Німеччині. Ну, багато такої співпраці з музикантами. І зараз також є одна співпраця із ужгородським шоуменом, можна так сказати, Дмитро Фесенко, де використовується також моя одна робота, поки що я її не висвітлюю. Далі буде, анонсує закарпатський митець. А поки продовжує працювати на своєму мистецькому фронті та популяризувати українську культуру. У кожного є свій інформаційний фронт. Ми, митці, художники, показуємо те, що ми є, ми показуємо те, яка наша країна гарна, ми підтримуємо дух нашого народу і хочемо, щоб ніхто не сидів закритий вдома, а показував і проявляв себе, щоб відстоював на арені цього світу нашу країну. Просто відчуй цю мить, як серце вогонь горить.